«Король Лір. Як ми шукали любов під час війни» – документальний фільм театру студії переселенців УЖІК презентували на фестивалі «Сі-Фест» у Лос-Анджелесі. Про світову прем'єру говорили в Ужгородському прес-клубі. А саме завдяки підтримці Євгена Віталійовича Тущука, який насправді дуже підтримав нас не тільки тим, що допомагав нам знаходити професійні майданчики, тобто реальні сцени з освітленням, де можна було просто хоча б на декілька тижнів організувати репетиційний процес, але і це саме він придумав нам, що ми можемо зіграти свої спектаклі в замках Закарпаття. Стрічку про акторів першого в Україні самоствореного театру переселенців включили у програму кінофестивалю. Дійсно, Закарпаття є таким арт-майданчиком для всіх творчих особистостей, які приїздять саме до нас, тому що дійсно дуже багато митців не мали можливість в своїх областях із-за військових дій або із-за воєнного стану працювати, да, повноцінно займатися творчістю. Дуже цікава ідея в нього народилася, те, що дійсно є дуже багато переселенців, вони живуть всі в одному місті, вони там не мають чим зайнятися, вони і кажуть, у мене є ідея, я хочу створити виставу, якраз дипломна робота і так далі, саме репетиції. Ми зразу під'єдналися гордитися дійсно тим, що ми спрацювали на результат. І це дуже важливо, творчий результат. І дійсно про нас, про наше Закарпаття, про Україну, про наші події. Актори з різних куточків України, які втекли від війни у Закарпаття, об'єдналися у колектив, аби зіграти про своє життя. Два місяці жила в Падіюні і ділила, як було сказано, простір з іншими людьми. І намагалась зібрати своє минуле життя якось по фрагментах і просто вижити. І саме тоді я попала у цей проєкт. Відчула життя заново. Завжди є вихід і, можливо, завжди можна спробувати себе у чомусь новому. Тобто життя не закінчується. І це дуже круто, що такі проєкти існують. Театр – це терапія. Я за професією абсолютно іншої спеціальності, я юрист. А тепер хобі перетворилось в таку терапію, яка дозволяє себе показати в іншому світлі. І хочеться, щоб цей театр, ця віддушина, яка для нас, для всіх, для переселенців, які тут в Ужгороді зупинились, продовжувала жити, процвітати. Цей театр і проєкт – це дійсно така арт-терапія, з одного боку, і для нас, і для глядачів, щоб їх відволікати від цих всіх таких тяжких моментів нашого зараз військового життя. А з іншого боку, я подумав, що це ще й певна зброя, тому що оцей, ну, добром, любов'ю можна перемагати зло. Тобто оціми такими виставами і ми настроїмо людей на краще і даємо надію. Втілити ідею у життя допомогли благодійники. Світовий шедевр об'єднав небайдужих людей до творчості, аби культурний проєкт реалізувався з успіхом. Костюми, світло, певні декорації, можливість пошити ці костюми на швейній фабриці. Ми мали кошти, дуже раді, що нам допомогли європейські і світові зонтіанки. Це були донати просто персональні, навіть не від організації, а персонально жінки світу задонатили на те, щоб допомогти Україні. Йшлося також про долю театрального проєкту, який стартував під час війни. Це дуже виснажливо, чесно вам скажу, але як художник, який зробила за 19-й рік три виставки в Києві персональних, то я знаю, що вартує кожне пересування однієї людини і її картин, наприклад. І тому я розумію проблеми кожного. Поліна Герман, яка стала продюсером документального фільму, довершила цей проект, довела так, до фінального результату. На заході повідомили, що фільм був відібраний в програму кінофестивалі «Докудесь.UA», а українська прем'єра відбудеться 7-8 червня у Київському кінотеатрі «Жовтень».